Латвія від початку Великої війни активно допомагає Україні. Загальна сума підтримки вже сягнула 500 мільйонів євро. А напередодні спікерка парламенту Латвії вперше відвідала Україну. Зокрема, побувала на деокупованих територіях Чернігівщини і на власні очі побачила катівні і зруйновані ворожими снарядами будинки, школи та дитсадки. Подробиці у наступному матеріалі. Ягідне на Чернігівщині вже відоме мало не на весь світ. Нині це село як символ нагадування про звірства рашистів під час окупації. У підвалі місцевої школи окупанти облаштували в'язницю. Тримали тут місцевих жителів від малого до старого. Люди досі з жахом згадують, як виживали в нестерпних умовах. Було дуже тяжкий психічний стан у людей. Тут люди помирали. 10 чоловік у нас тут померло. Хай там вони були похилого віку, але ж були ще кріпенькі люди, ще вони жили та й жили. У підвалі одночасно було так багато людей, що не всі могли навіть присісти. У цьому підвалі сиділи жителі з усього села. Підвал налічує 196 квадратних метрів. На кожну людину перепадало тільки пів квадратного метра. На власні очі побачити наслідки війни в Україні та вислухати історії тих, хто пережив окупацію, на Чернігівщину приїхала делегація з Латвії. Очолює її голова Сейм України Дайга Мієриня. Латвійський народ уважно стежив за тим, що відбувалося в цьому місті. Неможливо передати все, що ми побачили. Очі людей, їхні живі історії – усе це не порівняти з тим, що ми бачили по телевізору. Народ та уряд Латвії недаремно вибрав саме Чернігівську область для того, щоб надавати підтримку. Ми робимо це від всієї душі та від щирого серця. Від початку повномасштабного вторгнення Росії офіційна Рига надала Києву понад 500 мільйонів євро. Відносно ВВП держави – це одна з найбільших сум серед усіх країн Європи. Латвія – одна з перших країн, яка визнала Російську Федерацію країною-терористом, адвокують Україну в міжнародній політиці, на міжнародній арені, в тому числі доступу до Європейського Союзу і до НАТО. А Латвія очолила коаліцію дронів. Тобто військова допомога, яку зараз здійснює Латвія, вона надважлива є зараз, тому що вона служить прикладом для інших країн. Завдяки підтримці Латвії поступово постає з попелу село Ягідне. 80% навчальних закладів відновлено, з тих, які були пошкоджені, більше 140 було пошкоджено. На сьогодні близько 20-25 закладів в процесі і потребують відновлення. На сьогодні, крім того, що пошкоджено, ми ще маємо іншу проблему – це відсутність укриттів в навчальних закладах. На місці вщент зруйнованих будинків уже починають зводити нові, модульні. Також тут облаштували хаб Святої Ольги. Це центр психологічної підтримки жінок, дітей та осіб у складних життєвих обставинах. Взагалі цей центр почав працювати ще з листопада місяця. Ми працювали на аутсорсі. І вже за цей час ми допомогли, надали допомогу 100 жінкам. Під час офіційного візиту делегати з Латвії також познайомилися з легендарним псом-патроном. Молодець. Та пообіцяли, допомогу Україні не припинятимуть. Єлизавета Яковлева, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».